В останній путь провели старшого солдата Збройних сил України 37-річного Олега Шевчука. Упокой, спаси наші, справедливий раба Твого, і осели його у дворах твоїх, як написано. Після повномасштабного російського вторгнення пішов воювати добровольцем, розповідає про Олега його перша вчителька Надія Багрій. Це дитина з добрим серцем, з чистою душею, люблячий внук, люблячий батько, люблячий чоловік, патріот нашої України, який один із перших пішов воювати. Я знаю, що він дуже працьовита дитина, людяна і завжди мав багато друзів, що підлітком, що дорослою людиною. Олег завжди був дуже енергійним, каже його однокласник Денис. Він був веселий, і шуткували, і сміялися, і, як той казав, самольотики в 9 класі ще й запускали. За словами Дениса Кушніра, до війни Олег працював на державному підприємстві «Інноватор». У чоловіка залишилась мати, дружина, двоє синів та двоє братів. Поховають героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.